власною по війні. Артисти тримають свій культурний фронт. Учасник популярного телешоу «Голос країни», випускник Криворізького мусколеджу Арсеній Журавель разом з іншими студентами поділився зі світом своїм проєктом, над яким працював з початку війни. Студентство мусколеджу створило інтернаціональний хор. Чуттєво й проникливо виконали молитву за Україну Миколи Лисенка понад 70 учасників з усіх куточків України, а також із Латвії, Молдови, Канади, Франції, Німеччини, Польщі, Литви, Естонії, Колумбії, Італії, Іспанії, Угорщини та США. Ми насправді не репетирували, тому що різна ситуація в кожному місті, тому я просто написав ноти з англійською транслітерацією, щоб було зрозуміло нашим гостям із-за кордону, і розіслав усім плейбек та ці ноти, щоб вони самі вивчили, і кожен прислав мені своє аудіо та відео або фотографію. Географія молитви за Україну поширилася мережею. Всі відзвалися дуже активно і дуже швидко присилали записи, тому що в нас не було так багато часу, оскільки ситуація кожен день змінюється, і ти не знаєш, чи встигнеш доробити цей проєкт, тому що у нас дуже часто повітряна тривога або ще якась загроза. Тому я хотів завершити цей проєкт якнайшвидше, тому ми тут буквально за 2-3 дні зібрали весь матеріал. Пісня, яка сьогодні відома більшості на позитиві та з гумором, присвячена ударному безпілотнику, за допомогою якого знищили не одну колону окупантів. Найкращий пастух баранячих отар – Байрактар. Російські танкісти сховались в кущі, щоб лаптям посорбати довбані щит, та трохи в ущах перегрівся навар. Байрактар. Байрактар. У численних кліпах музичний твір супроводжується ударами Байрактару по колонах російської техніки на території України. Байрактар. Байрактар. І попри всі негаразди війни, завесніє, співає у своїй пісні Макс Барських. Його ліричний меседж присвячений рідній Україні. Місто вогні, серце болить, втомлює. І ворог не спить, кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Пісня за невеликий проміжок часу встигла завоювати серця мільйонів інтернет-користувачів. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна. Наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Ірина Павленко, «Цей день».